Баклажан. Сьогодні буде дуже класне кіно. Це брич. Бричка. Бричка, заводь. Запускай. Хуй значить. Я думаю, він громче буде. Тут більше, ніж у тебе. Пізда зайцям, блядь. Ну що, поки він поїхав, ми підемо, сядемо на лавочку. Ой, блядь, тут гриби які-то. Пошла нахуй. Ой. Будемо як істині. Блядь, сібісь нахуй від мене. Єба. Блядь, я охуел, коли ти там газував. Ну що, громко? Пиздато. Ні, реально, він тіше, чим у тебе Карпати. Так, не надо. Сімсапат, чорний тушканчик. Все. На цьому наш блог закінчується. Ех, печаль. Всім до побачення. Цілую в лобик, в носик. Цілую в лобік, жму сосочки. Поняли? Все, до побачення.